Чому для прикордонників закупили паливо за завищеною ціною? Та як єдиний університет з інтегрованою формою навчання інвалідів опинився в боргах, через що тепер змушений судитися зі столичною владою? Мої вітання! В ефірі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Держава починається зі столиці. Поки керівництво країни намагається стабілізувати ситуацію на Донбасі, кияни очікують від новообраного мера наведення порядку у Києві. Розчищати Авгієві стані, залишені у спадок ще Леонідом Черновецьким, доведеться уже Віталієві Кличку. За часів Черновецького рівень корупції досяг небачених висот. І не лише у земельних питаннях, а освітній авантюризм у сюжеті Ярослава Тракала. День молча змінит ночь за твоїм окном. Любимая моя. З нього кипкували, про нього складали анекдоти і навіть називали космонавтом. Що стосується Ісуса Христа, 100% це київський дідусько. Да, я космонавт. Абсолютно реальний. Все, що я придумав, все буде воплощено. А він ніби не помічав цього. Я... І моя команда молода, що то робимо важливе. І продовжував втілювати те, що сьогодні називають тотальним розкраданням Києва. Можу повідомити, що за фактами вчинення злочинів посадовцями столичної держадміністрації слідчим відділом ОСБУ в Києві порушено 5 кримінальних справ. Тепер правоохоронці повинні не лише дати оцінку корупційним схемам, які за мера Черновецького росли, як гриби після дощу, а й поцікавитися всіма учасниками афер, наслідки яких навіть нині можуть відчути на собі пересічні українці. Наприклад, студенти університету «Україна». Університет розвитку людини «Україна» вже протягом 15 років допомагає здобути освіту людям з різним рівнем підготовки, соціальними можливостями та станом здоров'я. Ще за часів мера Олександра Омельченка університет почав співпрацювати зі столичною владою в рамках програми «Турбота», отримуючи з бюджету Києва компенсацію за навчання людей з вадами здоров'я. Згодом ви ж взяв пільговий кредит у банку «Хрещатик» на будівництво матеріально-технічної бази. З цих кредитів, які ми отримали, значить, відсоток банку, і з цього відсотку 17 КМДА платила. Для нас ці кредити получалися дуже вигідними, десь порядка 4-5% річних. Керівництво ВНЗ стверджує, привілеї з барського плеча Київміськдержадміністрації отримало внаслідок проведення і перемоги на відкритому тендері. Утім, схоже, в цьому засумнівалася команда Черновецького. І так воно певний час йшло. До приходу команди, молодої команди, да, знаменитого космонавта Черновецького. А далі все було зруйновано, заблоковано, кошти перестали поступати. Не на камеру тут кажуть. Фактично пряма вказівка не виплачувати компенсацію надійшла від правої руки екс-мера Ірини Кільчицької. У нас була Кільчицька, вона навіть їй сказала, а навіщо, каже, їм взагалі щось віддавати? На отримані кошти побудували 3 адмінкорпуси. Однак з 30 мільйонів за пільговим кредитом ВИШ отримав зі столичного бюджету лише 10 мільйонів компенсації. Тож боргові зобов'язання перед кредитором не лише залишилися, а й почали зростати. Ми так почали гасити кредит, а тоді б він почав зростати. На сьогодні ми маємо 57 мільйонів цього кредиту. Але нам винні зараз, якби вернули, 27, а це означає, ну, зразу полегшення. Удавка, так сказати, менше тисне. Через 2 місяці, у серпні, університет мав би повністю розрахуватися з кредитором, банком «Хрещатик». Однак, не знайшовши порозуміння зі столичною владою, пішов до суду. Упродовж квітня, травня і червня Україна тричі подає позов, у якому вимагає від Київміськдержадміністрації виплатити кошти. Утім, щоразу Феміда відмовляється навіть розглядати справу. «Знак оклику» спробував розібратися, чому студенти України фактично стали заручниками господарських суперечок, ризикуючи опинитися десь у безодні цього бермудського трикутника – університету, банку «Хрещатик» і КМДА. Одним із засновників України є саме влада міста – Київська міська державна адміністрація із найбільшим розміром внеску до статутного фонду – майже 2,5 мільйона гривень.
Окрім того, КМДА є одним із власників банку «Хрещатик», кредит у якому отримав університет. Виходить цікава картина. Ви ж, одним із засновників якого є київська влада, бере кредит у банку, де одним із засновників є та сама київська влада. За словами адміністрації ВНЗ, КМДА спершу зобов'язується, а з 2009 року відмовляється компенсувати відсотки по кредиту університету своєму ж банку «Хрещатик». А сам банк тепер може претендувати на майно, заснованого тією ж КМДА, Вишу. Водночас усі сторони конфлікту ситуацію коментують по-різному. У Виші, наприклад, воліють не виносити питання на загал, щоб не нагнітати ситуацію. Були претензії до попередніх керівників міської адміністрації. Зараз прийшов новий керівник, теж Кличко. Ми будемо зараз на нього набирати оцей весь негатив. Може, це якось нелогічно з нашої сторони. І вже розглядають як варіант вирішення питання з кредитом передачу банку одного з корпусів. Ми маємо намір поставити питання таким чином, що ми банку хочемо домовитись з ним, що це борг свій ми будемо погашати по схемі лізінгу. Тобто застава, забирайте ваш корпус, забирайте, ми вас його беремо в оренду і по лізінгу, так сказати, помаленьку виплачуємо. Тоді як у банку роблять вигляд, що жодних проблем немає. Діло в тому, що по суті самої програми не подразумевалось, что администрация погашает кредит университета. Молодость была, что университет покрывает его, администрация лицо. Нет. Просроченої задовженості університету перед банком – ні. Водночас у Київміськдержадміністрації і взагалі стверджують, у ситуації, що склалася, винен банк. Тут основна цього особа – це банк «Хрещатик». Це ще за часів Черновецького була така програма «Фінансово-кредитна підтримка». Підприємців малого та середнього бізнесу. Потім там розпочалась криза ще це 8-го року, і цю програму загорнули. І банк «Хрещатик» свої зобов'язання перед деякими учасниками цієї програми не виконали. Вони гасили проценти, якийсь був маленький відсоток, гасив підприємець, а велику на себе частину брав банк «Хрещатик». Але там щось трапилось, і вони не спромоглися це виконати. Поки абітурієнти штурмують приймальну комісію, керівництво університету змушене оббивати пороги суддівських кабінетів. Невиконання зобов'язань столичною владою часів команди Леоніда Черновецького вже призвело до того, що аби розрахуватися за кредитом, ви ж змушений віддати банку під заставу один зі своїх корпусів. Усе це відбувається під акомпанемент вступної кампанії, яка цьогоріч стартує 11 липня. А жертвами владних хитросплетінь можуть стати абітурієнти і студенти, які навіть нічого не підозрюють. Умови навчання, я б сказав, нормальні. Я взагалі, мені подобається тут вчитися. Я учусь на туризмі зараз, на факультеті, і все подобається. Вже під час підготовки сюжету до ефіру ми ще раз переконалися, ця історія має багато темних плям, розібратися з якими тепер має нова столична влада. Нам зателефонували з адміністрації університету. Далі пряма мова. Мені дуже великі прохання до вас, Ярослав. Тільки оту частину, що Петро Михайлович казав по кредити і по приміщення, будь ласка, я дуже великі прохання, щоб її вивісити. Вже менш ніж за місяць вищі навчальні заклади розпочнуть прийом документів від абітурієнтів. Залишається сподіватися, що до завершення вступної кампанії всі сторони конфлікту зможуть знайти точки порозуміння, аби майбутні студенти університету Україна ніколи не засумнівалися у правильному виборі альма-матер. Неоголошена війна на сході країни триває. Аби поповнити матеріально-технічне забезпечення, прикордонники закупили запаси пального. Утім, не для того, щоб краще ганятися за терористами, а щоб допомогти за рахунок бюджетних коштів збагатитися одній приватній фірмі. 13 червня військова частина номер 9935 уклала угоду на постачання 95-го бензину та дизельного палива. Ми порівняли розцінки постачальника із ринковими і підрахували, що за бензин переплатили понад 623 тисячі гривень. А за дизельне паливо взагалі більше мільйона.
Докладніше про особливості тендерних закупівель підрозділів Державної прикордонної служби дивіться в наступному сюжеті. Пікети під будівлею Державної прикордонної служби вже стали традицією. Звільнити її керівника Миколу Литвина та посилити кордон України з Росією активісти вимагають уже кілька місяців. Пан Литвин обіймає цю посаду вже дуже давно. За це 12 років. От зараз результат є, його рухає. Втім, попри потуги громадськості, пан Литвин, який є рідним братом екс-спікера Володимира Литвина, поки що у кріслі втримався. А проблеми із забезпеченням недоторканості державного кордону залишаються невирішеними. В засобах масової інформації описані численні випадки невиконання прикордонними військами своїх прямих обов'язків з охорони державного кордону. Та поки один за одним щиняються скандали довкола головного прикордонника країни, структурні підрозділи Державної прикордонної служби безсоромно розбазарюють державні кошти, причому навіть не особливо стараючись це приховати. 13 червня склад пального Держприкордонслужби, військова частина 9935, що у Котовську Одеської області, уклала угоду з товариством «Аметистпром» на постачання палива. 120 тонн 95-го бензину та 315 тонн дизеля на загальну суму 8 711 280 гривень. Товариство «Аметистпром» зареєстроване за 10 днів до оприлюднення оголошення про торги 4 квітня обійшло єдиного конкурента. Товариство ДНСК. Пропозиції переможця такі: тонна 95-го бензина 22 194 гривні, дизеля 19 200 гривень. І все б нічого, якби ціни на пальне на час оголошення торгів були нижчими. За даними консалтингової групи А95, у квітні максимальна ціна на крупногуртову тонну 95-го склала 21 100 гривень. За тонну дизельного пального просили 18 000 60 гривень. Тобто переплата вже тоді була очевидною. Розрив між ціновою пропозицією «Аметистпром» і ринковою ціною ще більше зріс на момент підписання угоди – 13 червня. Крупногуртова ціна тонни 95-го бензину стала ще нижчою. Десь колеблюється ціна в районі 17-18 тисяч гривень за тонну. Так само, як і ціна тонни дизельного пального. Дизельне топливо знаходиться там в пределах 16 тисяч гривень за тонну. Відтак, укладаючи угоду, прикордонники усвідомлювали, що за кожну тонну 95-го переплачують 5 194 гривні, а за тонну дизеля – 3 200 гривень. Отже, за 120 тонн бензину переплатили 623 тисячі 280 бюджетних гривень. За 315 тонн дизпального – 1 008 тисяч гривень. Але рука не сахнулася. До того ж, одеські прикордонники, якби керувалися виключно добрими намірами, могли б купити пальне простіше і швидше. Силові органи можуть проводити тендери за скороченою процедурою. Якщо вам у понеділок приходить в голову думка, що треба купити паливо, наприклад, якщо ви силовик, то вже наступного понеділка ви вже можете мати готову угоду. За цей період ціни не коливаються. Але на цьому військовій частині не зупинилися і вирішили ще раз закупити не найдешевше пальне у «Аметистпром». Чекає підпису ще одна угода на постачання більше 2,5 тисяч тонн пального, бо фірма «Аметистпром» знову виграла тендер. Причому цього разу навіть без конкурентів. Зійшла із дистанції компанія «Топаз ЛТД» та навіть гігант товариство «Авіас» Ігоря Коломойського. Їхні пропозиції відхилили з формальних причин. Пропозицію «Аметистпром» уже акцептовано. Прикордонники не захотіли мати справу з Коломойським, захотіли мати справу з компанією, чий досвід попередній раніше свідчив про те, що вона бере участь у так званих тендерних розіграшах. Йдеться про досвід Лариси Кудри, директора сумнозвісної фірми. Не так давно вона керувала товариством United Group. З цієї фірми у березні рішенням господарського суду стягнули 68 тисяч штрафу та 68 тисяч гривень пені за узгодження дій на тендері у 2012 році. До речі, тоді закупівлю проводила та ж військова частина 9935 і теж купувала нафтопродукти. Змінилась виключно вивіска у компанії, яка виграє. Тож ми вирішили відвідати тендерного фаворита прикордонної служби і приїхали на місце реєстрації товариства «Аметистпром» на столичну вулицю Леніна, 31.
Однак за дверима квартири номер 5 виявляємо не офіс, а помешкання багатодітної сім'ї. Поняття немає. Оце от ви мені говорите, це ми живемо. Скільки, 11 років в Марінці, 10 років ми тут живемо. Про аметист пром ніколи не чули і працівники тутешніх установ. Аметист пром, Лариса Кудра. Знаєте таку? Ну, це якась кіткова фірма. Аметист пром. Це магазин, так? Да? Це магазин. Після кількох невдалих спроб нам таки вдається поспілкуватися з директором фірми Ларисою Кудрою. Щоправда, телефоном і недовго. Я вам хочу одразу сказати, ніхто нічого давати не буде. Обіцяємо, більше телефонувати не будемо. А краще почекаємо відповіді на запит від голови Державної прикордонної служби Литвина. А ще більше чекаємо адекватної реакції на ганебне витрачання бюджетних коштів у підконтрольному йому відомстві. У п'ятницю Петро Порошенко представив на Донбасі план по врегулюванні ситуації у східних регіонах держави. Він складається з 15 пунктів та передбачає гарантії безпеки для всіх учасників переговорів і звільнення від кримінальної відповідальності тих, хто склав зброю і не здійснив тяжких злочинів. Про те, чим жив український схід минулого тижня та чого чекати найближчим часом у сюжеті Любомира Ференса. В кінці тижня президент України Петро Порошенко під час спілкування з жителями Святогорська Донецької області заявив про зупинку антитерористичної операції. За його наказом всі підрозділи Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби припинили бойові дії з 22 години вечора 20 червня на тиждень. У цей період терористи мають скласти зброю. Натомість ті, хто цього не зробить, будуть знищені. І якщо зі сторони незаконних вооруженных формирований не будет, украинские войска атакованы, первыми украинские войска огонь не откроют. Никаких перемещений, никаких больше там движений больше не будет в течение недели. И вот за эту неделю мы должны сформировать совместные силы порядка, которые будут контролировать порядок в городе, не дадут развернуться мародерам и начать процесс сдачи оружия. Наказ про припинення вогню підтримали не лише у Європі. В заяві адміністрації російського президента зазначили: Владимир Путин поддерживает решение президента Украины Петра Порошенко о прекращении огня на юго-востоке Украины. Возможность, которая открывается с прекращением боевых действий, должна быть использована для начала конструктивных переговоров и достижения политических компромиссов между противоборствующими сторонами на востоке Украины. Підтримуючи план Порошенко, Кремль відразу и розкритикував его. Большая часть пунктов этого плана, в общем-то, выглядит как ультиматум, который заключается в том, что вот вам несколько дней, неделя, все те, кто не согласен с нынешней властью, с тем, как она пришла к власти, пожалуйста, сложите оружие или уходите вообще с Украины, и тогда мы, может быть, посмотрим, не совершали ли вы каких-то тяжелых преступлений, и вы тогда можете быть амнистированы. Однак терористи не захотіли прислухатися до Петра Порошенка. За повідомленням Міністерства оборони України, відразу у ніч на 21 червня у селищі Авдіївка Донецької області двічі атакували один з підрозділів зенітно-ракетного полку повітряних сил України. Окрім того, обстріляли і поранили кількох прикордонників на пропускному пункті Ізварино Луганської області. Також координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив про обстріл блокпостів українських силовиків в районі Слов'янська та в Краснолиманському районі Донецької області. Окрім того, ватажки сепаратистів одноголосно заявили про те, що всі намагання українського президента у мирний спосіб вирішити конфлікт на сході є неможливим. Цей план утопічний, він абсолютно оторван від реальності, він не учитує мнення жителів Донбасу, висказане на референдумі. Поэтому вот по этому плану урегулировать этот мирный конфликт, этот конфликт мирным способом не представляется возможным. Для нас он не является президентом. У нас своя независимая республика. Сложить оружие здесь никто не собирается до полного вывода войск или истребления личного состава украинских наемников.
Минулого тижня всю Україну сколихнула звістка, що у Луганську війшла колона бронетехніки. Бойовиків з'явилися на озброєнні навіть танки, які в'їхали до України з Росії. Це танки Т-64. Вони з російської армії, без номерів, акуратно викрашені. Ми повністю закрили можливість надходження з теренів Російської Федерації будь-якої бронетанкової техніки на терени України. Незважаючи на зусилля прикордонників, частина східного кордону України з Росією і досі залишається проблемною. Луганська область, там прикрита, по суті, где-то около треті границі, тобто то, що ми можемо говорити, вона знаходиться під повним контролем українських силовиків. Дві треті границі під большим вопросом. Саме через недостатню захищеність кордону в Україну досі намагаються проникнути все нові бойовики-найманці, яких вабить сюди можливість підзаробити грошенят. Ось на цьому відео затриманий силами АТО росіянин розповідає про розцінки за вбити українських військових. Був завербований в ОСБ Росії для проходження бойових дій Донецької Народної Республіки, як доброволець. При інструкторі мені об'яснили, що за вбитого офіцера $1000, за вбитого рядового $300. Тим часом, поки в Україні перемир'я, у Росії знову демонструють м'язи та готуються до війни. За наказом Путіна, війська Центрального військового округу Російської Федерації несподівано приведено у повну бойову готовність. Цей округ хоч і не межує з Україною, однак акцент під час перевірки, у якій візьмуть участь близько 65 тисяч військовослужбовців, буде зроблено на переміщенні бійців на великій відстані. А на сьогодні це все. Більше історії дивіться вже наступної неділі о 21:00 на ТВА. Бережіть себе.